Подаруйте новорічну VR-каску. Купуйте смартфон у Київстар та отримайте магічні окуляри. Зазирніть у святкову онлайн-резиденцію прямо з дому, незалежно від того, де він знаходиться. Ваших дітей зустрінуть чарівники-ельфи, які розкажуть і покажуть, де створюються подарунки. Цього року онлайн ви відвідаєте справжню казку разом з Київстар 4G. Деталі на сайті «Резиденція онлайн».